Був журналістом Суспільного Запоріжжя, а нині військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади. Разом з побратимами Віктор Петрович захищає країну на Бахмутському напрямку. Каже, вступив до лав ЗСУ цьогоріч в січні. Я пішов в військомат, військоматі сказали, йди звідси, мальчик, ти автомат не бачив. Я познайомився з людьми з пресою військовою та зі служби зв'язків з громадськістю, і вони, в принципі, кажуть, типу, нам потрібні подібні спеціалісти, як ти. Давай до нас в десантуру. Віктор каже, робота в службі зв'язків з громадськістю бригади не надто відрізняється від його цивільної професії. Там також пише інтерв'ю. Герой його матеріалів – побратими. Переважно спілкуюся з хлопцями, фотографую їх, знімаю з ними відео про їхню роботу, про їхні якісь ці. Щось можна видавати відразу, щось лягає в архів для того, щоб можна було колись після війни. Військовослужбовець розповідає, часто побратими просять зробити фото і для особистого архіву. На ці теми й жартують. Правда, люди, які йдуть і ризикують життя, вони кажуть, типу, класну фоточку, якщо що, на стіну пошани. Це такий стандартний гумор. Коли йдеш кудись ближче до лінії фронту, я спілкуюся з людьми, які прямо ходять на самий нуль, а це, звісно, взагалі адська штука, особливо з появою FPV-шок. Не просто туди добиратися, не просто там знаходитися, тому для них має бути якась розрада. Віктор каже, до військового способу життя вже звик. Втім, коли перебуває на фронті, неабияк сумує за сином. Дитини не вистачає дуже цивільне життя. Не вистачає возити дитину в школу. От, чим я займаюся на відпустці, це переважно вожу його на хокей і в школу, тому що цього дуже сильно не вистачає. Війна, каже військовий, це максимальна втома, постійний марафон, який треба добігти. Можливо, ми настільки багато знищимо ворогів, що вони такі, все, це в генетичній пам'яті закарбується, вони такі, ні, ми зрозуміли цей урок, типу, ми більше сюди ні ногою. Або ще якось. Але от перемога для мене буде, якщо Росія не зможе на нас нападати, не зможе нам загрожувати. Олена Лисенко, Владислав Киящук. Суспільне новини. Запоріжжя.